вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. 48 миколаївських туристів, що на 2 доби застрягли в аеропорту міста Батумі, повернулись додому. Виліт мав відбутись 30 червня. Його декілька разів переносили. Туристична авіакомпанія «Браво Ейрвейс», яка мала забезпечити переліт, на зв'язок не виходила. Без їжі та води туристи чекали на допомогу від посольства. Вони вийшли на зв'язок 1 липня. Наші кореспонденти поспілкувались із жінкою, яка знаходилась у Грузії, Іриною Стрілецькою. Ірина Стрілецька полетіла до Грузії з сином Єгором. Він разом з іншими дітьми представляв Україну на фестивалі мистецтв у Батумі. Там жінка отримала травму ноги, через що виник некроз. В Грузії зробила операцію та була шокована, коли дізналася, що в тяжкому стані їй доведеться 2 доби чекати свого рейсу. Я каталася на скутері, на мотоциклі. Це в них повсякденний транспорт по набережній, бо набережна у них 4 кілометри і далеко дуже пройти від сіль до сіль, да, з пункту А до пункту Б. Тому всі туристи пользуються цим наземним транспортом. І я не справилася з управлінням, там немножко відказали тормоза і вимушена була просто тормозити ногою, тому що ззаду у мене був дитина. Ми були заручниками ситуації щодо виліту, а я насамперед заручник щодо операції, яку мені могли б зробити ще в Грузії, другу операцію, бо першу мені зробили, а другу мені казали, що зроблять вже в Україні, тому що рейс там через 2 години. Миколаївці мали вилетіти 30 червня, літак декілька разів переносили. Це компанія «Браво Ейрвейс» не предоставила нам літак. І вони казали, що він буде завтра, післязавтра, зразу через 3 години, через 5 годин, ще колись. Ну, тобто вони кормили нас обідами, завтраками, але я в кавичках, в лапках закажу. Літак постійно змінювали розклад. Часов в 9 вечора ми вже почали дзвонити, що затримується наш літак і не все так добре. І наші батьки, які залишилися тут, в Україні, вони почали дзвонити де завгодно. Але ж були дні вихідні, святкові. Тому було дуже складно їм щось робити. Поки ми не вийшли на представників посольства, поки ми не вийшли на СМІ, причому і грузинське, і наше українське телебачення. Вчора, 2 липня, о 9 ранку туристи повернулися до Миколаєва. Підняли грузинське посольство і потім вже вирішили це питання. Ну, понятне діло, що це все з туроператором, з авіакомпанією, зовсім. Це тільки батьки все вирішили. І спасибо їм огромне, і там, низький поклон. Тому що ми б там ще сиділи. Батьки, які застрягли в аеропорту, подаватимуть позов. Сподіваються отримати компенсацію, адже поки очікували на рейс, мали незаплановані витрати на їжу та проживання у готелі. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на перетині вулиць Московська та Адмірала Макарова у середмісті щодня навколо контейнерів накопичується сміття. Чому так виходить? Дивіться далі. И машина отказывается принимать мусор? Они вот нет, они берут то, что в контейнере. А вот это все снова загружается. Эти все несут и опять бардак. Вы знаете, это уже невозможно бороться. Хоть один человек сфотографирует, сделает нам хоть что-то. Ці кадри зробив Андрій Ткаченко, коли відводив свого дворічного сина Іллю до дитячого садочку о 8 ранку. Говорить, стояв сморід, сміття всюди. Контейнери розташовані навпроти закладу. Вранці, коли я привів свого сина у цей дитсадок, я побачив таку жахливу ситуацію, коли сміття було розкидане по усій вулиці. Під самим дитсадком антисанітарія жирне, з залишками їжі, рознесено собаками, людьми і вітром. Це було дуже жахливо. Він коли побачив, перша його реакція – це його реакція, тобто він так побачив, так зреагував. Тетяна Іршенко працює двірничкою на цій ділянці 3-й місяць. Говорить, така ситуація кожного ранку.
Справа в тому, що тут дуже багато відкрили кафетерій, котрі зносять це сміття в ці три контейнери. Контейнерів тут мало – три. Ось зараз ці два контейнери вже забиті. А зараз тільки 9-та година. Можете уявити собі, через годину ці три контейнери будуть повні. Все останнє сміття до завтрашнього ранку буде на підлозі. Розповідає, серед сміття найбільше харчових відходів. Найчастіше зустрічаються відходи від капусти, відходи від моркви, хліба, коржики, мука, пляшки з-під вина, з-під коньяку, з-під кока-коли. Потім від сигарет дуже багато пачок, ну і, звичайно, бумаги та все інше. Навіть відра з олією. Відходи олії, коли смажать картоплю фрі. Вона вже гірчить, що вони і зливають. Відра кидають сюди. Ну, одним словом, сміття різноманітне і його дуже багато. Працівники прилеглих закладів харчування не приховують, що скидають своє сміття до контейнерів, які встановлені для жителів приватного сектору. Ми його викидаємо, там є контейнерні баки, і ми, власне, туди виносимо кожного вечора. Так як у нас заклад кафе-ресторан, то у нас в основному недоїдки, якісь бумажки і тому подібне. Викидаємо десь два рази на день приблизно, два мішки десь в день ось цих великих сміттєвих. Якось так. А от адміністраторка Олена Іванова запевняє, що її заклад заключив угоду і їх сміття вивозиться за правилами. Я не знаю, цим займається бухгалтер, її поки що немає. Я знаю, що у нас є договір і у нас є машина, ми вивозимо. Голова адміністрації центрального району Олександр Береза каже, що кожна юридична або фізична особа має укласти окрему угоду з перевізниками стосовно вивезення сміття. А користуватися контейнерами, встановленими для жителів міста, вони не можуть. На сьогоднішній день контейнер, про який йде мова, він використовується для потреб жителів прилеглих будинків і взагалі якби скидання мусору прилеглими закладами харчування – це є порушенням, ну, адміністративним порушенням. І я думаю, що найближчим часом, а точніше говорячи, вже сьогодні, наша санітарна інспекція адміністрації центрального району вийде на місце, здійснить перевірку наявності договорів і переговоримо також з компанією-перевізником, щоб вони нам дали інформацію про укладені договори з установами цієї локації. І тоді вже будемо застосовувати заходи адміністративного впливу. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. За перше півріччя роботи у 2018 році відзвітували співробітники центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Публічні звіти організували у Центрі розвитку місцевого самоврядування. Участь взяли адвокати, керівники центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги, представники управління юстиції. Проводять ось такі публічні звітування, на яких ми розповідаємо, що ми зробили за певний проміжок часу, що ми плануємо робити далі, які завдання перед нами стоять. І обговорюємо з нашими партнерами, як покращити систему безоплатної правової допомоги, що нам потрібно вдосконалити для того, щоб громадяни в Україні отримували якісну правову допомогу. Отримати вторинну правову допомогу можна у регіональному центрі, місцевих, їх на Миколаївщині три, а також у бюро правової допомоги. Це 87 штатних працівників та 140 адвокатів. Сьогодні в рамках мобільної точки ми є партнерами, ми виїздимо до сільської місцевості, ми спілкуємося з громадянами. Ви знаєте, мені дуже приємно чути приємні позитивні відгуки від громадян за результати роботи даної системи адвокатів і працівників безпосередньо бюро місцевого центру регіонального центру. Найчастіше звертаються за допомогою громадяни віком від 36 до 60 років. Їх 50%. Здебільшого це сімейні та житлові питання. Ми беремо цю проблему, розкладаємо її на складову, з'ясовуємо обставини і з чого виникають ці проблеми, тому що систематично, і розробляємо ці матеріали. І потім працюємо з громадами і працюємо з клієнтами. Зараз триває робота над створенням мобільних дистанційних пунктів. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На цю годину це всі новини. Повернемось о 19:00. Залишайтесь з нами.